Закон про мову, над яким нардепи працювали понад 2 місяці, нарешті ухвалили. За висловились 278 нардепів. Як голосували та чи можуть скасувати нову норму, розкаже Ксенія Барвіненко. 5 пленарних тижнів, а це 2 календарних місяці, нардепи розглядали поправки до закону. Їх було аж 2084, і всі обговорення у напівпорожній залі. Сьогодні ж у парламенті повна мобілізація і консолідація майже всіх фракцій. Тим самим ми зміцнимо духовні підвалини і посилимо національну безпеку нашої країни. Прийнявши закон про мову, ми наповнимо змістом 10 статтю Конституції, яка визначає, що державною мовою в Україні є українська мова. Сьогодні ми виконуємо Конституцію України, в якій записано, що українська мова є державною мовою України. Ми голосуємо закон, який регулює її функціонування, захищає її і робить її мовою країни. І не зачіпаючи жодних інших мов, поважаючи себе, ми поважаємо інших. Депутати навіть вірші почали читати на підтримку закону. Любіть Україну у вісні наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову свою, солов'їну. Наша команда голосує за цей історичний закон. А біля парламенту сотні людей зібралися на акцію на підтримку закону. Депутати тільки те й робили, що виходили до мітингувальників і обіцяли – закон ухвалять. І справді, за годину від початку роботи документ виносять на голосування, хоча раніше на це депутати витрачали цілий день. Десятки разів оголошували перерви, йшли на переговори і вже під вечір набиралися голоси. Сьогодні ж минулося без блокування трибуни і довготривалих перемовин. Сьогодні ми всі повинні об'єднатися. Всі українці в цьому залі, відставте політичні свої передумови. Об'єднаємо сьогодні і покажемо усій Україні, що в питанні мови ми об'єднуємося. Мова об'єднує. Де мова, там перемога. Кабінет міністрів України готовий до виконання всіх норм і пунктів, які передбачають участь уряду у забезпеченні реалізації бюджетній підтримці закону, який зараз буде ухвалений Верховною Радою України. Так само уряд готовий, згідно однієї із норм, які пропонуються, протягом 6 місяців внести на розгляд парламенту закон про захист мов корінних народів та національних меншин. 278 за і мовний закон ухвалено. Депутати відзначають успіх спільним виконанням гімну України. Закон про функціонування мови як державної передбачає використання української в публічній сфері, в лікарнях, освітніх та державних установах, транспорті, театрі та в усіх ЗМІ. Правила не стосуються приватного спілкування та релігійних обрядів. За порушення закону передбачені адміністративні покарання. Втім, не раніше, ніж за 3 роки після набуття чинності. Ми зможемо з вами відчути результати його дії не відразу, він спрямований на майбутнє. Так, ми розуміємо, що ми відчуємо результати дії цього законопроекту років через 10. Спочатку повинен бути впродовж півроку створені оці 2 органи. Залишилися всього-навсього 2. Національна комісія з питань стандартів державної мови і Інститут уповноваженого з питань захисту державної мови. Вони повинні бути створені впродовж наступних півроку. Поки депутати раділи швидкому голосуванню, опозиціонери зареєстрували проект постанови про скасування мовного закону. Народні обранці стверджують, документ порушує права нацменшин в Україні. До того ж, приймали його з порушенням регламенту. Закон порушує права значної частини громадян України. І тому наша група, наша політична сила подає в Конституційний суд на признання цього закону протирічащим Конституції і порушуючим права людей. Це порушення прав російськомовних громадян, це порушення прав угорців, румунів, які живуть в нашій країні. Наша країна багатомовна, і прийняття такого законопроекту в тому вигляді, в якому він з'явився, це є ганьба для парламенту, і це образа для значної кількості громадян нашої країни. Крім того, були порушення регламенту при прийнятті цього закону, і ми зареєстрували проект постанови про переголосування, тому що були порушені
мінімум 3 статті закону про регламент. Після мовного закону парламент у першому читанні схвалив закон, необхідний для так званого промислового безвізу з ЄС. Йдеться про адаптацію українського законодавства до європейських норм та спрощення отримання ліцензій та дозволів на експорт товарів у ЄС для вітчизняних виробників. Ксенія Барвіненко, Катерина Лисенко, Євгеній Камінський, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал «Інтер».